Я був з перших тих, хто робив мобілізацію в 2014 році. Коли почалася війна. Яка, кажу, війна? Успокойся, я сплю. Я в армії дуже люблю цей прикол. Хлопці, на 2 дні. Там артобстріл починався з першими лучами сонця і закінчувався, коли сонце сідало. Вітаю! Це «Плюс-плюс подкаст». Сьогодні вечір вівторка і новий випуск. В сьогоднішньому випуску ми будемо говорити з діючим командиром мого підрозділу про те, як він став командиром, як він докотився до такого життя, ким він був до того і з якими проблемами він зіштовхується як командир. Багато говоримо про проблеми солдатів, багато говоримо про проблеми сержантського корпусу, але час поговорити і про позицію командирів, як вони відчувають цю війну і чому їм теж важко і їх теж треба почути. Вітаю. Вітаю. Нарешті ми зустрілися в цій імпровізованій студії. Хтось зараз буде кричати, що ми десь на Київщині, але насправді ми зараз знаходимося в прифронтовому місті і знайшли зовсім мало часу для того, щоб записати нарешті цей випуск. Розкажи, будь ласка, про те, ким ти був до фронту, напевно, скоріше до 2014 року, тому що в тебе там був, наскільки я пам'ятаю, мобілізаційний теж період. Так, був мобілізаційний період. До фронту я працював юристом взагалі. Маю юридичну освіту, працював юристом. І в 2014 році, в один прекрасний момент, вночі в мене задзвонив телефон, і мене запросили на ранок на військкомат. І з цього почалися перші кроки в війську мої. Нас мобілізували, не мобілізували, це було 3 березня, здається. Мобілізацію тоді оголошено було 19 березня. І 3 березня нас зібрали в ТЦК і почали навчати на ТЦКшників. Як правильно робити мобілізацію і так далі, як мобілізовувати людей, поступово всі кроки. І нас навчили цьому всьому. 19 березня, здається, так, було оголошення перша мобілізація, перша хвиля, і ми почали її робити. Я був з перших тих, хто робив мобілізацію в 2014 році. Ти видавав повістки, чи як саме відбувалося це все? Спочатку так, ми всі розносили повістки, вчились писати їх, розносити повістки, як спілкуватися правильно з військовозобов'язаними, і так далі. Потім уже більш розбились ми вже на відділи, і в мене був відділ сповіщення. Я вже командував там більш-менш сповіщення, в мене було там 3 особи, які ходили, носили повістки. Я більше працював там з підприємствами, з директорами підприємств, і так йшла наша робота. Команда Громадського постійно працює на фронті. От і зараз «Плюс-плюс подкаст» ми пишемо в прифронтовому місті. Тому не забувай вподобати це відео, поширити його в соціальних мережах та підписатись на канал Громадське. Підтримуй незалежні медіа. Мобілізація тоді, в 2014 році, і мобілізація зараз, там, 22-й, 23-й роки, 24-й вже, да? Чим вона відрізняється? Чи, в принципі, нічим і не відрізняється? Я думаю, що вона дуже сильно відрізняється. Тому що в 22-му році я також трошки побув в ТЦК. На початку війни, там, десь місяць-півтора ми були в ТЦК, потім вже пішли до бойової бригади. То трошки різні. Різні люди, і я пояснював, як ми працювали в 2014 році. Питав, чому не працюємо ми зараз так. Це дійсно були напрацьовані схеми, як правильно мобілізувати, де брати мобілізаційний ресурс, тобто такі моменти. Більш-менш прислухались і почали працювати. Але зараз трошки інша війна, скажімо так. Тоді теж була війна, але, може, патріотизму було більше і менше людей тоді потрібно було, скажімо так, до війська. Тоді не було такої загальної війни, скажімо так. Тобто основна проблема нинішньої мобілізації в першу чергу полягає в тому, що потрібно набагато більше людей, ніж людей потрібно було в 2014. По-перше, треба набагато більше. По-друге, всі, хто хотів піти захищати батьківщину, всі вже давно тут. Угу. Тобто можна сказати, що зараз держава зіштовхнулася з тим, що єдиний можливий принцип мобілізації, який впроваджується зараз в тилу, це насильницька мобілізація.
Ну, скажімо так, можна сказати, що насильницьке, але я думаю, все одно з людьми треба працювати. Треба розмовляти, більше якби мотивувати на все це. І я думаю, що все-таки люди підуть до війська. Але треба їх мотивувати в першу чергу. З якими проблемами, як ТЦКшник, зіштовхнувся ти? Тобі там кричали, «Іди воюй», Звісно, завжди так. Чому ти тут? А чому мій син має йти туди, а ти сидиш тут і так далі. Все це було і в 2014-му, і в 2015 році. Я взагалі 2 хвилі мобілізації служив. Перша хвиля, я звільнився тоді з ТЦК, пішов собі на роботу, як дембель. Пішов собі на роботу, потім мені зателефонували знову з ТЦК, і прийшли нові люди, нічого не розуміють, їх тяжко вчити, повернись, за власним бажанням можна повернутися і знову. Я з 5-ї хвилі знову пішов. І, працювали далі. Стикнувся багато з чим, дуже багато з чим. Було таких нюансів, моментів. Був такий теж цікавий випадок. Хлопчина відмовлявся тоді від мобілізації. Він пройшов медичну комісію. Все, документи в нього в порядку, він має йти до війська. Він, ні, я відмовляюсь. Також була напрацьована схема, тобто, як зараз, відмовляєшся, пакет документів на правоохоронні органи. Тоді у нас це було дуже швидко. Я його вмовляв, він у мене сидів, не знаю, можна казати на камеру чи ні, 3 дні. Він приходив просто до мене по повістки, йому кожного дня виписував повістку. Казав, сиди, думай, не треба робити таких поспішних виводів, відмовляти, все там буде добре. Піди відслужи і все буде хорошо. Навіщо тобі якісь ці сроки, суди там і так далі. І отак він в мене 2 чи 3 дні так він ходив до мене, сидів, думав, і в ітогі він сказав, ні, я не хочу. Довелось на нього скласти пакет документів, відправити до правоохоронних органів. І по суду йому дали рік умовно. А рік умовно не звільняє від мобілізації. І мені довелось знову прийти до нього з повісткою. Тобто він отримав рік умовно, уже на другий раз він взяв цю повістку, пішов собі відслужив, нормально рік, як тоді було, тоді ж рік мобілізації. І він повернувся до цивільного життя, все добре. До цивільного життя, все добре, все чудово. Навіщо було робити там якщо в тебе є кроки? Якісь обов'язки перед державою, і ти ухиляєшся від цих обов'язків, то врешті-решт 100%. Так, застосують санкції. Також був цікавий випадок в 2014 році під час мобілізації. Ми там робили мобілізацію оповіщення робили в Арбузинський район, там селище не буду називати. Приїжджаємо ми втрьох, це група оповіщення. Поїхали ми втрьох туди. Заїхали там в магазинчик попити кави, попили кави, і до нас там підходить хлопчина, каже, не хлопчина, а жінка. Тоді жінка підходить і каже, хлопці, ви ж мобілізовуєте людей? Так. Ось ця адреса, там, 2 бажаючих 100% є. Добре, їдемо ми на ту адресу, знаходимо там будинок, тук-тук, виходить хлопчина такий трошечки на підпитку, скажімо так. Я на нього дивлюсь, молодий, там, років до 30. А є ще хтось? Є. Можна зайти? Можна. Заходьте. Я заходжу, дивлюсь, там ще один хлопчина спить. Такі трошечки пияки, скажімо так. Може, дібашири десь там щось, якісь такі моменти там, як село. Ми його розбудили, все, він там піднімається. Говорю, хлопці, беріть документи, їдемо в ТЦК, подивимось там, звіримо там ваші дані і так далі. Все, вони просипаються, без проблем, беруть документи, ми виїжджаємо. А вони ще не дуже відійшли, скажімо так. Як тільки просипались десь вчора, добре дали, скажімо так. Ми заїжджаємо в ТЦК, вони вже в ТЦК розуміють, що вони в ТЦК заїхали. Військові квитки здають. На наступний день вони проходять медичну комісію. І день медична комісія, і через день вони вже їдуть. Тоді на той момент покомплектувалася 40-ва бригада в Первомайську. Ми їх завозимо в Первомайськ, і вони сидять. Ми їхали вдвоєм, легковий автомобіль, вони взаді вдвоєм сидять. Каже, Юра, оце ми попили. Він тільки поняв, що він їде до війська. І, до речі, я потім узнав їхню долю. Обидва підписали контракти, і хлопці дуже добре зарекомендували себе війську і працювали на той момент. Не знаю, як зараз, 15-й рік вони вже були контрактними військовослужбовцями. Початок повномасштабного вторгнення, після того, як ти працював там в комунальних закладах і, не будемо розкривати, де ти працював юристом, Так. Це, можливо, така більш
неважлива для подкасту інформація. 24 лютого починається повномасштабне вторгнення. Що ти відчував, коли почалось повномасштабне вторгнення? І чи чекав ти початку війни? Я взагалі спокійно спав в Польщі. На початку війни. У мене дзвінок в 5 утра, в 5 ранку. Мобільний телефон дзвонить, дивлюсь, кум дзвонить. Алло. А мені ж пів сьома, мені вставати на роботу. Алло, кума, почалася війна. Яка, кажу, війна? Успокойся, я сплю. І положив трубку, далі сплю. Другий кум дзвонить. Саня, почалася війна. Та яка, кажу, почалася війна? Що ви мені тут телефон обриваєте зранку? Листаю ленту в Фейсбуці, так дійсно почалася війна. Вдіваюся, приходжу до шефа. Було невеличке підприємство, де ми працювали по автомобілям. Якби СТО, СТО, скажімо так. Заходжу до шефа, шеф каже, у нас почалась війна. Яка війна? Заходимо в офіс, включаємо комп'ютер, новини, все. В Україні почалася війна. Одразу перша мисль була, як їхати додому. Відміняються всі рейси, автобуси, все, нічого не ходить, всі їдуть тільки в сторону Польщі. Так, кордони завалені машинами, людьми, таке все відчув. Там жах, творився жах. Дзвоню додому, дружина каже, не вздумай виїжджати, які виїжджати, а в мене в мислях тільки виїхати. Неділю тиждень я ще пробув в Польщі, воно більш-менш устаканилось уже транспортні якісь моменти, що можна було їхати, і я вирішив їхати додому. Правда, шеф мені тоді каже, вирішив, добре, я дам тобі машину, водія, заправляю, він вивезе тебе до кордону з Україною, і там собі вже на перший кордон перейдеш. І... Так і було. Ввечері ми сідаємо в машину, виїжджаємо, до ранку ми доїхали до кордону, приїжджаємо на кордон, а там, в ту сторону, в сторону України, не їдуть взагалі. Не то, що взагалі, мало дуже. Стояла компанія, десь до десятка хлопців з Западної України, з Івано-Франківська. Я підійшов до них, хлопці, ви куди? Ви звідти чи туди? Ми в Україну. А як добиратись? Не знаю. От стоїмо на кордоні, теж нас підвезли, думаємо. І ми разом, там під'їхав якийсь автобус пустий, ми попросилися до нього, нас водій взяв, довіз до Львова. І зі Львова я вже добирався в Миколаївську область. А в Миколаївській області вже була війна на той час. Там були певні населені пункти, які були під окупацією. Від мого міста до мого міста 30 кілометрів вже доходили ворожі війська. І в цей момент я приїжджаю додому, і через 2 дні одразу вирішив свої там побутові там питання, і через 2 дні вже я був в ТЦК. Ти прийшов в ТЦК з розумінням, що підеш одразу в бойову бригаду? Майже так і було. Не одразу. Я думаю, як і вважав, десь місяць-два, і ми будемо... Я прийшов в ТЦК в роту охорони. Тоді комплектувались роти охорони, я якраз прийшов в ТЦК, мене взяли в цю роту охорони. Ми були поки на місці, поки ворог був дуже близько до міста. І потім, ворога відігнали. І ми всі розуміли, що ті, в кого є якийсь бойовий досвід, поїдуть в першу чергу. Всі це розуміли. І коли прийшов дійсно наказ, виходить ротний тоді, командир роти. Каже, хлопці, хто має посвідчення УБД, вправо, вишикувались справа в 2 шеренги. Ми вишикувались, нас було там десь біля 35 чоловік. Зачитав наказ, що в 56-ту бригаду потрібно відправити команду там в кількості такої-то, такої-то. І все, ми всі розуміли, що ми поїдемо в 56-ту бригаду воювати. Знайомство з 56-ю бригадою. Де це було і як це було? Ми приїхали, комплектувались ми в Запоріжжі. Вже скажу місце, не буду називати там дійсно точки якісь. Комплектувались ми в Запоріжжі, в Запорізькій області, не в самому Запоріжжі. В Запорізькій області і батальйон, у нас створений батальйон, перший стрілецький. Нас комплектували і поїхали ми потихеньку в Дніпропетровську область, а з Дніпропетровської області вже ми переїжджали, в те время бригада стояла в районі населеного пункту Піски. Там ми з тобою познайомилися, до речі. Так. І ми видвинулися вже туди безпосередньо. Нас трошечки навчили, скажімо так, перше знайомство
з 56-ї бригади. Добре, що нас все-таки чомусь навчили. І дійсно наш іменно підрозділ вивели окремо. З нами займались, як інструктора, не сказати, що це інструктора, але хлопці дійсно з бойовим опитом, досвідом. До сих пір ми спілкуємось з ними. Вони також воюють ще. Воюють в 56-й бригаді. Ми займалися десь приблизно до місяця часу, і потім вже почали працювати самі, скажімо так. Так, і тоді, в принципі, новостворений підрозділ, він почав стояти біля, так би мовити, регулярних підрозділів 56-ї на той час. Ні. Нам виділили окрему лінію оборони. У нас була своя лінія оборони, яку ми тримали. Як навіть створений підрозділ, але ми все одно тримали свою лінію оборони. Так. Якраз наш підрозділ стояв 21-й, на той час твій підрозділ 21-й, ви стояли там лівіше від нас. Так. Крайня ваша ліва позиція була, так. Да. Професійне зростання в армії, воно реальне чи воно корупційне? І чи важко сьогодні солдату, який хоче займати якусь посаду, дорости до цього в армії? Дивіться, в армії на війні не можна сказати, що на війні легко. На війні тяжко. І зростання в армії дійсно є. Якщо ти толковий з головою там дружиш, скажімо так, якщо ти можеш приймати якісь рішення і брати на себе якусь відповідальність, то зростання буде. Це не є проблема. Рано чи пізно тебе замітять і тебе потягнуть на якісь командирські вищі посади. Це 100%. Угу. Перше твоє поранення. Де воно відбулось? Що цьому передувало? І наскільки довго ти... Перше поранення? У мене є перше поранення не зафіксоване, воно таке легеньке. Легке. Угу. І було вже наступне було тяжке поранення. Перше поранення, ми заходимо, позиція тоді називалась Вегас. Дуже тяжкий напрямок, прям дуже тяжкий. Це стик, до речі, з 21-м батальйоном. Угу. Стик з 21-м батальйоном, там позиція у 21-го батальйону, здається, Медвідь називалася. Угу. І посипався тоді в ОП. Дуже тяжко було, хлопцям. Їм потрібен був відпочинок, і, як завжди, наш підрозділ там, де тяжко. Все, хорошо відпочивати. Тут команда комбата. Хлопці, ви заходите, треба на пару днів тримати, допомогти хлопцям тримати позицію. Командир позиції залишається, він вам допоможе, але хлопців треба змінити. Я в армії дуже люблю цей прикол. Хлопці, на 2 дні. Угу. Хлопці, зайдіть на 2 дні, допоможіть. Заходимо на ту позицію. І на 2 дні воно не вийшло, вийшло на 4. На 4, на 5 сутки, здається, нас теж поміняли, тому що умови дійсно дуже тяжко. Там артобстріл починався з першими лучами сонця і закінчувався, коли сонце сідало. І він не стихав цілий день. Постійно щось летіло в ту позицію. Якщо перестає стріляти артилерія вдень, значить йдуть уже на штурм. Ворожі війська вже десь підходять на штурм. Починається стрілковий бій. Закінчується стрілковий бій першим прильотом якоїсь міни або якогось снаряду. І все. І так протягом 4 діб. В окопі знаходимося я і Вова Беня. Хтось іще біля нас був, я вже не пам'ятаю. Лежимо, йде м'ясорубка. Летить в нас все. Просто все. Чую, якісь дрони жужжать, щось де жужжить, передаю по радіостанції, чий. Уже можна було просто не передавати чий, тому що там небо просто, як в вулику. Все гуділо. І ми лежимо в окопі. Прильот, я не пам'ятаю, воно, здається, це стволка була. Мене запекло в грудях, я лягаю, відстягую бронежилет, мені Вова допомагає його зняти, дивлюсь, в мене тут, виходить, у мене бойова рубашка, 2 дірки. Я, все, думаю. Вдохнув глибоко, видохнув, нормально, дихати нічого не заважає. Піднімаю, в мене ще осколок, уламок стирчить, виходить, він заходить, я не знаю, як він так заходив, в ребрі застряг. Я його видернув, ми зайшли в укриття,
мене перемотав, ну, наче все добре. І пішов обратно в окоп, ну, скажімо так, воювати далі. Це було таке перше легке. Ну, це дві подряпини, так би мовити. Так, це дві мої такі самі перші подряпини. Угу. Ну, злякатись встиг, але, ну, все добре. Скажімо так, швидко взявся в руки і, ну, розумів, що треба далі стояти, ну, працювати. А іменно тяжке поранення, тобі так сказати? Так. Тяжке поранення – це було вже не так смішно і не так весело. Воно дійсно було боляче. І тоді я вже подумав, що, ну, невже вже все? Ми виходили, це була інша позиція вже, ми працювали на ній. Штурм був. Ми прикривали штурм, хлопці відпрацювали і почали ми виходити двійками з цієї позиції. Виходити довелося там метрів 600-700, треба бігти. Під посадкою, по дорозі треба було пробігти. Двійками ми почали виходити. Капа, працювали я, Капа, Длінний, на той час командир підрозділу був, Длінний і Школьник. Капа тоді чомусь, ми сидимо в укритті, ну, приймаємо рішення, як будемо виходити. Капа тоді, давайте Школьник піде з Длінним, а я піду з тобою. Ну, все, добре. Так і вирішили. Длінний з Школьником вискакують, вони побігли через... як рухались? Приход і побігли. Чекаємо приход, Длінний побіг, все нормально, вони добігли до точки. Чекаємо приход з Капою. Наче був приход. Капа, все, біжимо. Ми вискакуємо з Капою, біжимо по дорозі і ззаді нас, ну, прильот ззаді нас, нас косить, ми падаємо. Я розумію, що це не останній на зараз приход, на зараз. І якби швидко оцінив свій стан, ну, теж не оціниш, тому що все таке, воно там десь щось бахкає, десь щось летить. Я дивлюсь на Капу, Капа лежить на дорозі. Я, виходить, трошки, Капа, ну, ми отак бігли, Капа трошки ззаді від мене, я трошки попереду. І Капа основні уламки від того прильоту він взяв на себе, тому що міна так впала з його сторони, виходить. Но скосила нас обох. Я отримав поранення ніг тоді і впав. Капа теж поранення ніг отримав, але він достав турнікет, хотів собі натягувати турнікет. Я йому крикнув: Капа, лягай, десь якусь ямку шукай, переповзай, лягай і лежи, потім турнікет наложиш. Я дивлюсь, ну, ноги на місці, в нього рваних ран чітких немає, тобто великої кровотечі немає. І якщо зараз просто сидіти, надавати один одному там допомогу, то ми можемо там і залишитись на цій дорозі. І тільки я йому це крикнув, бачу, він лягать, тільки лягать, і я знов, ну, я лягаю, другий приход, і з того приходу мені вже влітає в голову, руки, Капі теж руки. Ми вже лягли, і я передаю по радіостанції Длінному, що 2-300 швидше допомогу, не розуміючи, ну, думаючи, вийдуть там хлопці нас витягувати, не вийдуть там, ми на дорозі лежимо. В ОП в 30 метрах. Хлопцям теж страшно, скажімо так, вискакувати там в якісь моменти, але дуже молодці, я їм дуже дякую. Пацани зібрались духом. Вискочили, нас забрали з дороги, перетягнули в Капанір. В Капанірі надали першу медичну допомогу, івак, і поїхали по лікарням. І це було довго, ну, по часу, в принципі. Я почав вже втрачати свідомість на той час, тому, ну, не можу сказати, як воно було там по часу. Я пам'ятаю лише, як нас грузять в пікап, тоді івак здійснювався пікапом, нас грузять в івак, пацани ще, які теж там штурмували, не всі тоді вийшли, це ж допомагали нас витягувати. Я пам'ятаю, сидить, всі ж запригують на цей івак, щоб виїхати. Хлопчина сидить на борту, в кузові. Прильот міни, я оце чую цей прильот, він падає з цього пікапа, я навіть не знаю, живий. Ну, він залишився живий, я на той час думаю, ну, все. Я знаю того хлопчину. Думаю, ну, хана, коротше, йому. І лежу, сам голову підняти не можу, ми стартуємо. По кабіні там хтось б'є, коротше, ми там залишили ще хлопця, коротше, і все, водій вже не зупиняючись, вискакує з цього всього. Вивіз нас, той хлопчина, потім вони там через деякий час вони вже вийшли там на пешу. Якби його взагалі не зацепило, так чисто... Вибуховою хвилею. Да, вибуховою хвилею його викинуло з цього пікапу. І нас далі, ну, почали вже передавати, якби,
Перший івак, другий івак. Селідова. Ранення твоє було дуже серйозне, тому що, в принципі, в підрозділі ти був відсутній там понад 4 чи 5 місяців. Так, 4 місяці десь. Це було лікування і реабілітація. Це було більше лікування. Ні, лікування, реабілітація. Місяць відпустки по реабілітації в мене теж був, так. Угу. Потім з часом. Так. Окрім того, іншого, що підрозділ виконує функції розвідки, аеророзвідки і багато-багато чого іншого. Багатофункціональний. Так, багатофункціональний. Багатофункціональність ця пов'язана з чим? Багатофункціональність підрозділу? Так. По-перше, у нас такий підрозділ специфічний. Розвідка – це не, скажімо так, це піхота, але не проста піхота, яка має там забезпечувати інформацією підрозділ і вогневою підтримкою, як зараз уже у нас є. Ми і вогневу підтримку здійснюємо, інформацію забезпечуємо. І плюс ми не забуваємо, що все ж таки там, де тяжко, там і ми. Щоб трішки прояснити для глядачів, то попередній командир підрозділу – це Длінний, про якого ми говорили. Так. Він теж отримав 2 поранення серйозних. Ні, в нього одне було серйозне поранення. Одне, а потім друге менш серйозне, і тому він списується. Ні, він оце отримав поранення обох ніг. Останнє. Так, це останнє поранення. Обох ніг і не тільки ніг. І да. зараз відбувається процедура списання його з армії. Вже списався. Вже списався. Вже звільнений. Так. Ця людина придумала в свій час кошмаромобілі, коли ми знаходились під Пісками. Можеш детальніше розповісти про принцип цих кошмаромобілів і чому вони стали такою паличкою-виручалочкою для піхоти? Вони стали там паличкою-виручалочкою, тому що прийшов момент на нашому напрямку, де стаціонарний той же міномет, ворог дуже швидко, як вичисляв, вираховував позицію, де знаходиться той міномет. І виходило так, що під артилерійським обстрілом міномет не може працювати. А вони глушать, іде війна, іде якийсь штурм, вони накидують на міномет, міномет працювати не може, прикриття у позиції немає вогневого. І виходить, хлопці там на позиції залишаються там сам на сам з ворогом, скажімо так. Їх не можуть прикрити там стяжкою якоїсь там стяжкої зброї. І тут в цей час виникла така ідея, що чому б не зробити там якісь мобільні групи. Тоді у нас був МК-19 і СПГ. Мобільні групи, які ці 2 вогневих засоби поставити на автомобілі, які будуть з певних точок підскакувати і там робити прикриття там якоїсь, піхоті. Відсікати там, допустимо, якісь наступи там чи ще щось. І воно дуже-дуже добре себе тоді зарекомендувало. 2 автомобілі, у нас було 2 екіпажі розбиті, які чергували там, в певних точках, щоб дуже швидко під'їхати на вогневу, відпрацювати і звідти виїхати. Кажемо так. І на той час воно себе дійсно зарекомендувало, і було добре. Коли тихіше і той міномет, по міномету нічого не летить, хлопці собі працюють, воно може не так дієво є. А коли йде м'ясорубка, то швидкість і мобільність – наше все. Тобто, в принципі, можна сказати, що цей кошмаромобіль, він себе дуже сильно зарекомендував. Так. Ми зараз бачимо, що багато суміжних підрозділів там або сусідів, з якими ми стояли, вони теж почали їх робити. І зараз лінія перенасищена цими кошмаромобілями. Зараз найбільша проблема – це проблема боєкомплекту, ніж цих автомобілів. Самого автомобіля. За ці 2 роки, з усім досвідом, який в тебе був після поранень, які ти отримував, врешті-решт ти став командиром підрозділу зовсім нещодавно. І що ти можеш розказати про ті проблеми, ті труднощі, з якими ти зіштовхнувся на цій посаді? Що найважкіше на посаді командира підрозділу? Найважче на посаді командиру підрозділу це таке теж питання. Я думаю, найважче – це визначити. Задачі бувають різні, дуже різні. І на тобі лежить визначити, допустимо, хто. От задача прилітає там,
треба зайти на ту позицію, там, відпрацювати стільки, там, часу, там буде, происходить те-те-те, коротше. І тобі треба визначити людей, в першу чергу, які туди зайдуть, відпрацюють і, мають звідти вийти. Або ти маєш їх звідти сам забирати, або там і пішло там, а як івак, а як не івак, а як заходять, хто відходить, хто прикриває там, всі ці різні моменти такі. І більш тяжче це визначити, мабуть, особовий склад і відправити людей там, де тяжко. Оце що по забезпеченню? Ситуація з забезпеченням стала краще, вона стала гірше? Чи вона, в принципі, як була там 1,5 роки тому, що ти маєш в першу чергу турбуватись про це, да? Тому що я пам'ятаю, як Длінний за це. Ситуація з забезпеченням залишилась, скажімо, такою самою. І це у командира підрозділу також один із дуже-дуже важливих таких моментів – забезпечити підрозділ. І, як в нашому випадку з кошмаровими десь БК, десь ремонти тих автомобілів, десь там, багато нюансів там є в самому забезпеченні. Дуже добре, що знаходяться там люди, які, дійсно допомагають, бачать нашу роботу і... Ці люди, хто вони? Конкретно ці люди, які постійно допомагають підрозділам. Хто це, що ти можеш про них розказати? Є такий Нік. Угу. Микола Вікнянський. Микола Вікнянський, так. Угу. Я знаю його як Ніка. Дуже людина, з якою ми бачились декілька разів. Спілкувалися, в основному ми спілкувалися по телефону. І людина, не бачачи там мене, готова була допомогти і допомагала всім, чим могла. Дійсно, це чоловік, який... Я дуже йому вдячний, який зробив дійсно внесок в наш підрозділ. І я їхав до нього, я взагалі не представляв. Так, дивився там фотографію там, десь в якомусь соцмережі. А коли його побачив і поспілкувалися, ми з ним, так, віч-навіч, то, геть інше враження у мене було. Перше враження – це по телефону, побачились інше враження. І він з усією душею, скажімо так, відкритою. Хлопці, що вам? Ви просто кажіть, що вам потрібно. А там, де це шукати і що, я вирішу. Чи можна сказати, що ті люди, які допомагали армії там 2 роки тому, це одні й ті самі люди? Також у нас є ще волонтер Наталія з Вознесенська. Вона з самого початку допомагає нам, з самого початку, як тільки ми створені були. Це одна з перших волонтерів, яка почала допомагати нашому підрозділу. До сих пір ми з нею спілкуємось. Вона приїжджає і дуже рада, дуже переживає за весь підрозділ. Дуже рада завжди всіх бачити. І вона допомагає, як ви кажете, 2 роки. 2 роки вона так з нами. Угу. Треба ще згадати... До речі, велике їй дякую, я вибачаю, що... Ні, все ок. Теж треба згадати про... тоді я згадаю, хто нам допомагає. Нам дуже сильно допомагає Єлизавета Підопригора та Анатолій Дідик, це Київський гуманітарний штаб. Помагає Данило Лубкін. Олександр ще є з Києва. Я, неправда, не знаю його прізвища. Також, є волонтери, така група волонтерів, яким не цікаво там, ти там командир підрозділу, вони там тебе представили як командира. Як тебе звати? Олександр. Мене теж Олександр. Все, що вам потрібно? Угу. І одразу раз задумаєшся. Так, мені потрібно то. А ви можете з цим допомогти? Так, без проблем. Ось мій номер телефону, мене звати Олександр, поїхали працювати. Він там приїжджав сюди, ми там зустрілися 1 раз, він поїхав собі до Києва. Все в телефонному режимі, все, що завгодно. Хлопці, я вам допомагаю. Нова почта, поїхали. І, скажімо, 5 хвилин розмови з чоловіком, і ти дійсно розумієш, що чоловік хоче допомогти, і він все робить і допомагає. От, що дуже цікаво, такі моменти. Тобто ти не давно знайомий з людьми, з дитинства, які там десь займаються, питаються якоюсь там волонтеркою займатися, не так, не стільки роблять, стільки люди, яких ти знаєш 5 хвилин за чашкою кави. Так. І часто ти навіть не знаєш їхніх прізвищ. Так, дуже часто ти не знаєш їхніх прізвищ і взагалі чим вони там в житті займаються. Він просто волонтер Олександр, у мене там підписаний. Волонтер Нік, волонтер Данило. Так, волонтер Данило. І це супер круто. Озираючись назад на весь цей свій військовий шлях, яким ти жив всі ці роки, і, можливо, ще будеш жити тривалий час, тому що невідомо, коли закінчиться війна, а
на тобі ціла відповідальність, на тобі вже Зачепив за болюче. Так, цілий підрозділ на тобі. Ти вже не зможеш піти просто так. Так, Так, дійсно. Що ти можеш сказати ухилянтам, як людина, яка працювала в ТЦК, яка потім тривалий час була на фронті? Що ти взагалі можеш їм сказати? Не треба боятися, треба йти працювати. Ухилянтам... ухилянти також є різні. Є ухилянти, які там втекли з війни, скажімо так, СЗЧшники, да, ми їх називаємо. А є ухилянти, які навіть бояться переступити там поріг того ТЦК. Так? Або я не можу поїхати, як зараз, часто, дуже часто, я не можу поїхати на дачу, тому що на блокпосту видають повістки. Як ти що, з міста свого тепер взагалі не виїжджаєш, тому що видають там повістки, та поїдь, візьми ту повістку, сходи в військкомат, пройди медичну комісію. Треба йти до війська, треба йти до війська. Що тепер? Ну так. А якщо війна буде йти 10 років, а якщо війна буде йти 10 років, ти будеш 10 10 років сидіти, так. Або там підземний ход якийсь прориєш. Це смішно. Мені, насправді, деяких просто, дивишся на це все, мені його жаль, ти ж чоловік. І ти там кажеш своїй дружині, їдь на дачу там за мішком картошки, так, тому що я боюсь виїхати, і вона їде, там тягне там щось там, і ти ж сидиш вдома там перед телевізором і боїшся вийти навіть в магазин, тому що там теж може бути ТЦК, так? Останнє питання. Переламний момент війни. Що він є для тебе? Що для тебе переламний момент війни? Який він, на твою думку? Переламний момент війни? Так. Що ним буде? Якщо він буде, я не зрозумів питання. Що буде переламним Що буде переламним моментом війни? Так. Переламним моментом війни буде, я думаю, той момент, коли все ж таки сядуть за стіл переговорів. Угу. Ти віриш в те, що можуть сісти за стіл переговорів? Люба війна закінчується перемовина. Угу. Люба. Угу. Тобто не буває, що все, давайте. Але до цього нам ще треба воювати і воювати. Я думаю, що прийдеться. Угу. На жаль, прийдеться. Доведеться. І після війни чим плануєш займатися? От закінчиться війна, тобі кажуть, ти можеш бути вільним. Я часто над цим задумуюсь. Угу. Не знаю. А є якісь, можливо, мрії, плани на майбутнє? Мрії, плани – це само собою. Але якщо ти кажеш, війна буде ще там рік-два тривати і доведеться ще цих рік-два працювати, може, десь я піду на підвищення і залишусь у війську взагалі. Угу. Навіть, а так поїду консультувати НАТО щодо воєнних дій. Вчити поляків? Вчити поляків, як треба воювати. Дуже радий за цю розмову. Сьогодні в «Плюс-плюс» подкасті у нас був командир мого підрозділу Олександр, і він розказував про те, як став командиром підрозділу, і наскільки йому важко бути командиром, наскільки важкі рішення інколи приходиться приймати. Тому дякуємо всім, хто підтримує 56-ту бригаду, піхоту, про яку мало сьогодні говорять. «Плюс-плюс» подкаст завжди збирає на FPV-дрони, не забувайте про цей збір. Дякуємо за увагу. Вривайтесь в перший стрілецький батальйон 56-ї бригади.